Ексклюзивна та єдина в Україні інклюзивна кав'ярня «Старе місто» опинилася у скрутному становищі через карантин. Щоб допомогти сонячним офіціантам, волонтери організували яскраве свято кави та творчості, куди запросили і нашу знімальну групу. Кав'ярня «Старе місто» у центрі Луцька унікальна, адже працюють тут два сонячні офіціанти, які не лише зустрічають та обслуговують з посмішкою, а й навчились власноруч готувати напої для своїх відвідувачів. Маркано з капучино, есперсо і з маркано. Я вмів робити мохіто, вмів робити самих холодний готель, напоїв і морозиво. Посмакувати смачними тістечками, десертами та запашною кавою в кафе на час карантину було неможливо. І подальша доля сонячної кав'ярні опинилась під питанням закриття. Допомогти хлопцям, які намагаються знайти своє місце у суспільстві, взялись волонтери. І коли я вчергове прийшла до них на каву під час карантину, ніхто такий літній майданчик, і почула таку думку, що можливо будемо закриватись, тому що не витягуємо. Ось, і тоді я якось так не поспала, і мені прийшла ідея продумати день кави і творчості. Що було? Надіюсь, що ми тепер кожен рік будемо відзначати цей день. 23 липня буде у нас день кави і творчості. У програмі свята вокально-інструментальні номери від артистів, привітання від мешканців Луцького геріатричного пансіонату, бульбашкове шоу для дітей, вікторини та багато подарунків, а найголовніше – позитивні емоції. Для мешканців геріатричного пансіонату таке свято – теж гарна можливість показати свої таланти. Що хлопчики цих знаю майже з самого дитинства, і зараз приїхати до них, до дорослих, і ще й на таке свято – це неймовірно круто. Що сьогодні будете робити тут? Ми співали, ми запалили практично, тому що ми були другими, запалили свято. Мама сонячного офіціанта Валентина вважає, що подібні заходи вкрай важливі для особливих людей, які потребують позитиву і хочуть реалізуватись в житті. Ми хочемо, щоб Луцьк був відкритий до таких заходів, і чим умова більше виходило і у різних районах. Мені сьогодні подобається те, що в маленькому куточку міста, старого міста, хай це буде невеликою кількістю, хай це буде так немасштабно, але такі події відбуваються і дають соціалізуватись людям з інвалідністю, звичайному соціальному. Мирослава Сябер для новин на часі.